За словами Сергія Мельника, префект буде нести повну відповідальність за самоврядування в області. До того ж, відповідно до закону про префектів, керівник області буде й головою виконкому. Буде префект, відповідальність якого тільки контроль за дотриманням законодавства, так? І все. І координація всіх учасників процесу на рівні області, на території регіону. Земельне питання нині одне з найголовніших. Адміністративна реформа якраз і передбачає, що територіальні громади отримують право розпоряджатися землею. Це дасть змогу зменшити рівень корупції у цій сфері, переконаний Сергій Мельник. Бо на нечистого на руку очільника громади швидко знайдеться управа. Якщо щось він там робить, там чуєте, пінь буча, то збереться народ і вибере іншого. Все рівно є рада, люди вибрали, є депутати, тепер будуть старости з кожної, члени виконкому будуть. Тобто ще механізм складніший буде. І найближчим часом уже буде внесено зміни до податкового кодексу. Буде зменшено навантаження на фонд оплати праці, єдиний соціальний внесок. Я думаю, що це також буде таким поштовхом, щоб рухнутися вперед. Тому абсолютно я там не бачу. Єдине, до другого читання нам треба буде, щоб всі ці речі ми чітко розуміли. Яка функція префекта, яка функція самоврядування і деякі повноваження. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.